Моє вітання. В нашій студії вже знаходиться адвокатка Антоніна Шостак. Добрий день, я вас вітаю. Доброго дня. Сьогодні говоримо про військовополонених та цивільних заручників. Давайте одразу роз'яснимо, хто підпадає під категорію військовополонених. Під категорію військовополонених підпадають наші військовослужбовці Збройних сил України, Національної гвардії, територіальної оборони, які на сьогоднішній момент перебувають в полоні. В цілому, на сьогоднішній момент поняття полонених і всі правові норми, які регулюють перебування наших військовослужбовців в полоні, вони регулюються Женевською конвенцією. Є досить багато інших міжнародних документів, але насправді основні вимоги щодо поводження з військовополоненими, щодо умов їх перебування в полоні, вони якраз регулюються Женевською конвенцією, в якій чітко прописані вказані норми. А ось якщо говоримо про поліцейських, вони до військовополонених відносяться чи до цивільних заручників? В даному випадку військовополонені вони відносяться до військовополонених, тому що більшість з них поліцейські, якщо вони перебувають відповідно на службі, офіційно на службі. Тому що в нас зараз виникло питання відносно поліцейських, які звільнені. Тобто в даному випадку, якщо людина не перебуває на службі Національної поліції, то вона відноситься до категорії вже цивільних заручників. Цивільні заручники, да, хто якщо вони? Цивільні заручники – це звичайні громадяни України. Тобто, на жаль, на сьогоднішній момент, якщо виділити категорію наших громадян, які права яких обмежуються російськими окупантами, це у більшості випадків представники місцевих органів влади, це активісти, це волонтери, це журналісти. Також хочу зазначити, що за останній раз, по даним статистики Запорізької області, є й мої колеги-адвокати, які є. Це можуть бути звичайні громадяни України, взагалі, які не мають там будь-яких посад, які не мають, скажімо так, певних політичних якихось поглядів відносно того чи іншого питання, але це може бути пов'язано, наприклад, з їхньою там господарською діяльністю. Да, окремо хочу зазначити категорію підприємців, яких дуже багато зараз перебуває в заручниках у російських окупантів. Якщо говоримо про статистичні дані саме по Запорізькій області, від початку повномасштабної війни, яку розпочала Росія проти України, які цифри на сьогодні вже маємо? Так. Хочу зазначити, що та інформація, яку отримує Запорізька обласна військова адміністрація, вона отримується на гарячу лінію СОДА за номером 0800 503 508. І відповідно дані, які маються у Запорізької обласної військової адміністрації, вони відрізняються від даних, які можуть міститись в Національному інформаційному бюро. Тобто, відповідно до статистичних даних, щодо цивільних заручників, на сьогоднішній момент у нас є інформація щодо 454 особи, які перебувають в заручниках. З них на сьогоднішній момент це ті, які були, більшість із них звільнені. Зараз, відповідно до даних, це 191 особа, яка перебуває до сьогоднішнього моменту. Місце знаходження деяких з них нам навіть невідомо. А якщо говоримо по військових полонених? Дивіться, по військовополоненим ця інформація надходить до Запорізької військової адміністрації від військових комісаріатів. Інформація є не статистичні дані, дуже відрізняються, тому я прошу і на це звертаю увагу. Тобто в нас інформація відносно 309 осіб, із них в полоні перебувають 290. Але ще раз зазначу, тобто Запорізька обласна військова адміністрація не веде таких от інформацій, тобто нам інформація надходить, ми її реєструємо, ми передаємо її в Національне інформаційне бюро, але більш точні дані – це питання, які стосуються вже Міністерства оборони, Національного інформаційного бюро, тому що окрема є категорія – це безвісти відсутні. І в цій категорії безвісти відсутні є як цивільні громадяни, так і військовослужбовці. Куди на сьогодні родичі або цивільних громадян, або військовослужбовців можуть звертатися по допомогу, якщо розуміють, що їхні рідні не виходять на зв'язок? Ну, по-перше, ми завжди говоримо, що не панікувати, да? Тому що це може бути пов'язано з зв'язком, але у будь-якому випадку, якщо у родичів, близьких є інформація щодо того, що особа зникла, можливо, захоплена або перебуває в полоні, їм треба звертатися на офіційні гарячі лінії. Так? Пояснюю, що офіційні гарячі лінії і утримувачем такої інформації є у нас Національне інформаційне бюро за номером 1648. Тобто там міститься вся інформація відносно осіб, які перебувають в полоні, в заручниках. І також ця гаряча лінія реєструє інформацію щодо безвісті відсутніх осіб. Але якщо у громадян немає можливості зателефонувати, або дуже часто гарячі лінії зайняті, зазначу, що Запорізька обласна військова адміністрація за телефоном гарячої лінії, який я називала 0800 503 508, приймає інформацію щодо
будь-якого громадянина. Ця інформація вноситься в відповідні списки і передається щоденно в Національне інформаційне бюро. Тобто є дуже багато гарячих ліній, і уповноваженого з безвісті відсутніх, і уповноваженого з прав людини, і об'єднаного центру при СБУ. Звертаю увагу, що всі ці гарячі лінії, вони опрацьовують інформацію, і вся ця інформація надходить до Національного інформаційного бюро. Тобто коли громадяни говорять, от я телефонував, ну напевно от вам не зателефонував, да, на лінію ЗОДА, зателефонував в об'єднаний центр СБУ. Це означає, що інформація про цю людину вже є. Але це не обмежує наших громадян звертатись на інші гарячі лінії, тому що інколи інформація щодо однієї тієї ж особи може надійти від різних заявників. І інформація може бути більш детальною, більш повною, що дозволить, відповідно, ну, скажімо так, максимально здійснити пошук цієї людини. Як треба діяти родичам і, власне, чи є правила спеціальні для родичів або тих осіб, які перебувають в заручниках, або тих осіб, які перебувають в полоні? Власне, чи відрізняються вони як для військовослужбовців, так і для цивільних осіб? Ну, хочу зазначити так, тому що, дивіться, перше ж те, що я зазначила, це обов'язкове повідомлення на гарячу лінію. По-друге, це обов'язкове відкриття кримінальної справи, пояснюю, тому що в даному випадку, що стосується і цивільних громадян, права та свободи яких були обмежені, і військовополонених, це відкриваються кримінальні справи. Кримінальні справи щодо злочинів, які вчинені Російською Федерацією, вони підслідні Службі безпеки України, але наші громадяни можуть звернутися до будь-якого правоохоронного органу, і заява може бути прийнята, а потім передана за відповідною підслідністю тій установі, яка буде займатися розслідуванням. Навіщо відкривати кримінальні справи? По-перше, певні статуси. По-друге, в межах тієї ж кримінальної справи відносно особи, яка безвісті відсутня, можуть бути взяті зразки ДНК для того, щоб ідентифікувати особу. І звертаю увагу наших громадян, що відібрання зразків не означає, що ваші близькі та рідні там загинули або їх немає. Це надає можливість виключити їх із списку тих осіб, відносно яких вже є певна інформація або є певні біологічні матеріали. Далі, наступне, що треба обов'язково, є різниця між цивільними заручниками та військовополоненими. По-перше, якщо військовослужбовець перебуває в полоні, військова частина зобов'язана провести службове розслідування. Саме службове розслідування містить детальну інформацію щодо обставин захоплення військовослужбовця в полон, або навпаки загибелі військовослужбовця, або коли особа пропала безвісті, тобто немає інформації, чи загинула, чи в полоні. І в даному випадку саме це покладається на військову частину. І дуже багато зараз звернень наших громадян, які говорять, що військова частина не надає інформацію. Ну, по-перше, хочу зазначити, що така інформація надається за відповідним запитом. Безпосередньо людині, яка має пряме відношення до особи, яка зникла або перебуває в полоні. І деяка інформація є інформація з обмеженою доступу, тому рідні та близькі повинні з розумінням до цього віднестися. Теж дуже багато питань, скажімо так, виникає відносно того, що щодо військовослужбовців, що більшість рідних навіть не знають військової частини або не знають, де перебувала людина. В цьому випадку пропонуємо звертатись до військових воєнкоматів, так? Тобто де повинні надати інформацію щодо військової частини. Коли мені говорять, що воєнкомат не надає таку інформацію, ну якщо людина офіційно звертається, надає документи, що вона є дружиною, матір'ю цієї людини, так? То якщо безпосередньо військовий комісаріат не реагує, ви можете звернутися до військової служби правопорядку або військову прокуратуру. Ще раз звертаю увагу, що будь-яка структура повинна, окрім того, що розглядати заяви про відкриття кримінальних проваджень, реагувати на звернення громадян. Тобто у нас відповідно до нормативних актів, тобто якщо це не відноситься до компетенції цієї прокуратури чи цього правоохоронного органу, вони повинні перенаправити звернення цієї людини до тієї установи, яка може надати відповідь. Тому я хочу зазначити, що таку інформацію можна отримати. Далі, відносно інформації щодо включення в ці списки. Ще раз зазначу, якщо людина вже зателефонувала на гарячу лінію, тобто інформація про близьку людину вже є в реєстрах, так? Відкрила кримінальне провадження, звернулася до військової частини щодо проведення службових розслідувань, рекомендується і в об'єднаному центрі СБУ, і у більшості Національного інформаційного бюро є чат-боти, куди безпосередньо, ще раз звертаю увагу, державні органи пропонують відправити певні фото. Інколи з'являється додаткова інформація про наших військовослужбовців, то через місяць, через два хлопцям вдається, наприклад, зателефонувати.
Тому, якщо ви бажаєте, ви повинні додатково повідомити інформацію, тому що, дивіться, дуже важливо місце знаходження особи, тому що, коли вирішується питання щодо обміну, велике значення має інформація щодо того, де перебуває ця особа. Питання, яке задавалося Олександру Смірнову, я процитую з його дозволу, він був на зустрічі в Запоріжжі з родинами наших військовослужбовців відносно того, чи є першочергові сключення в обмін. Такого немає. Держава Україна, наші державні органи надають повністю весь список громадян, які перебувають офіційно в цих списках російській стороні. І немає такого, що когось включили в список, або когось не включили, або когось подали в першу чергу, когось ні. Так як ми бачимо, що російська сторона не дотримується будь-яких норм, тобто вона не враховує ні міжнародні норми, ні звичайні, скажімо так, норми, які використовуються в питаннях щодо обміну осіб, ми не можемо зараз говорити про те, чим керуються вони, коли вони підтверджують напередодні або не підтверджують ту чи іншу особу. І знову ж, ця інформація є обмеженою. У нас зараз обмінами займається головне розвідувальне управління. І хочу запевнити наших громадян, як би ми зараз не говорили, не критикували, але з боку тих структур, які займаються цим питанням, здійснюються максимальні заходи. Дуже складно, на жаль, вести перемовини з державою, яка не порушує, кожного дня порушує свої обіцянки, порушує свої зобов'язання, ігнорує будь-які закони, норми, принципи. Тому у зв'язку з цим і є складність щодо того, чому обмінів так небагато, так? Чому вони відбуваються нерегулярно. Тому що, якщо б можна було, я впевнена на 100%, ті установи, які відповідають за ці питання, вони максимально прилагають усилля для вирішення і повернення наших військовослужбовців і цивільних громадян безпосередньо на територію України. Щодо цивільних громадян, дуже питання, яке є актуальним, теж хочу зазначити, що звернення на гарячу лінію є обов'язково, відкриття кримінальної справи у випадку, якщо є можливим, теж обов'язково. Тому що більшість громадян, які можуть телефонувати на гарячу лінію, вони бувають зараз на тимчасово непідконтрольній території, так? Але вони можуть повідомити відповідно через чат-боти, гарячі лінії. І якщо у людині вдається приїхати на територію України, да, яка вже, ми рекомендуємо звертатися щодо відкриття кримінальних справ. Наступне. Щодо пошуку людей. Ну, звертаю увагу, що питання неодноразово піднімалося і цивільними громадянами, які родичами цивільних громадян, які перебувають заручниками, і родинами військовослужбовців. Дуже складно шукати на території, де йдуть військові дії. Так? Я хочу зазначити, я не буду коментувати, це, напевно, більше коментарі повинні надавати представники Збройних сил Національної гвардії, але 100% проводяться пошукові операції. Так? Є дуже багато інформації, яка є засекреченою, яка не підлягає розголосу, але, повірте, максимально, що стосується військовослужбовців, здійснюють усі заходи для того, щоб повернути хлопців або з'ясувати місце загибелі і з'ясувати певні обставини, де зникла ця людина. Щодо цивільних громадян, тут спосіб трішки інший. При Запорізькій обласній військовій адміністрації ще з 15-го березня розпорядженням голови було затверджено 23-й, була створена робоча група, куди війшли представники і Головного управління Нацполіції, і Служби безпеки України, і інших структур, які займаються цими питаннями щодо цивільних заручників. У нас є комунікація з тимчасово окупованими територіями через місцеві органи влади, які залишилися, або представниками місцевих органів влади. Саме таким чином ми можемо отримувати інформацію щодо наших громадян, які були захоплені російськими окупантами з тих чи інших причин. І теж хочу зупинитися тут дуже коротко і зазначити про те, що ми не обов'язково телефонувати на гарячу лінію. Я хочу зазначити, що робоча група моніторить інформацію. Тобто, якщо нам стає відомо там в Фейсбуці або в інших соціальних мережах, або зі слів інших осіб відносно того, що ту чи іншу людину захоплена, вона перебуває в заручниках, або в будь-якому випадку затримана російськими окупантами, ми максимально намагаємося реєструвати інформацію для того, щоб не втратити інформацію про цю людину. Головне для нас на сьогоднішній момент, щоб ми розуміли і могли допомогти цій людині, тому що списки цивільних теж передаються на обмін. На жаль, кількість цивільних громадян, яких на сьогоднішній момент обміняли, да, тобто в процесі обмінів, дуже невелика. Але, звертаю увагу, це, напевно, пов'язане тим, що ви розумієте, у нас немає цивільних заручників з боку Російської Федерації.
Тобто обміни вони повинні бути рівноцінними. І у зв'язку з цим є певні складності, але знову ж зазначу, що ті громадяни цивільні, яких вдалося обміняти, тобто їх обміняли теж під час обмінів, вони є. Це і звичайні вчителі, і представники місцевих органів влади, і підприємці. І тому я хочу зазначити, що цей процес іде, і влада відпрацьовує. Так, я хочу зазначити, що, скажімо, структурами, які можуть перейматися питаннями і заручниками, і військовополонених на територіях, які на сьогоднішній момент, на жаль, не можуть контролюватися владою України, є міжнародні структури, теж Міжнародний Червоний Крест. Які виступають гарантами, гарантами, так? Так. Але ми бачимо, яким чином Росія порушує ті ж самі міжнародні норми. Так? Ми розуміємо, що не теж від цих міжнародних структур не завжди залежить вирішення того чи іншого питання. Навіть за наявності бажань, за наявності певних гарантій, які вони надають, вони не можуть виконати свої зобов'язання у зв'язку з тим, що їх просто не допускають. Не допускають до місць несвободи, а там, де утримуються наші громадяни, не допускають їх в певні колонії, слідчі ізолятори, інші місця, де утримуються військовополонені. І ситуація, яку на сьогоднішній момент остання, яка відбулася в Оленівці, на мій погляд, це найбільш кричущий злочин, який було вчинено Російською Федерацією відносно військовополонених, і який свідчить, що фактично для Росії немає жодних принципів, жодних норм. І будь-які зобов'язання, які бере на себе ця держава, це просто пусті слова, які надаються, тому що ми бачимо, що жодних своїх зобов'язань вони не дотримуються. Так? Тому щодо пошуку, я хочу сказати, що інформація збирається. Ми намагаємося систематизувати, в зв'язку з чим дуже просимо наших громадян бути активними, тобто повідомляти цю інформацію на гарячій лінії. Але одне застереження. Я хочу звернути увагу, що інформація щодо цивільних заручників, військовополонених, безвісті відсутніх, надається державним структурам, правоохоронним органам. Ця інформація, коли мені говорять, от створена волонтерська група, так, їх дуже багато, я теж підписана на дуже багато волонтерських груп і дуже дякую певним громадянам, які моніторять російські соцмережі, які вишукують інформацію. Але зрозумійте, такі волонтери, вони не збирають інформаційну базу даних. Вони не повинні у вас запитувати, якщо ви не, самі не погоджуєтесь, там, якісь персональні дані відносно ваших рідних та близьких. Вони не, по-перше, вони це роблять добровільно, не за кошти, тому що не може жодна державна структура, яка займається цим питанням, вона надає ці послуги безкоштовно. Я звертаю увагу, бо дуже багато шахраїв, які, користуючись трагедією тієї чи іншої української родини, намагаються, скажімо так, знайти для себе якісь вигідні моменти, і на цьому заробити. Це недопустимо, тому я звертаю увагу наших громадян, що державні структури, саме вони займаються цим питанням, і саме їм ви повинні надавати інформацію. Що стосується громадських формувань, громадських організацій, волонтерів, тут все дуже індивідуально. По-перше, громадські організації повинні бути офіційно зареєстровані. По-друге, перш ніж надавати персональні дані, треба впевнитися, що ця організація дійсно може вам допомогти і може мати такі повноваження, тому що, я ще раз зазначу, таких повноважень не може бути у волонтерів. Такі повноваження, я ще раз зазначу, що відповідно до нашого законодавства наділені тільки певні державні структури. Буду вас трошки перебивати, уточнювати, бо маємо обмежений час на це питання. Власне, якщо говоримо ось по родичам, які хочуть допомогти, співпрацювати, наприклад, якщо на них виходять російські окупанти, чи говоримо про цивільних осіб, які перебувають в заручниках, чи військовополонених, із родичі вимагають якісь додаткові уточнення, начебто для допомоги, чи вимагають хабара, аби передали гроші, якось тут діяти родичам, чи йти на співпрацю, чи ось така співпраця взагалі марна і треба одразу звертатися до державних структур? Я хочу зазначити, що така співпраця марна. Перш за все, єдина мета російської сторони, яка звертається до рідних і близьких, наших військових полонених, наших цивільних громадян, це психологічний тиск. У них немає на меті допомогти, повернути. Це психологічний тиск, залякування, яке вони постійно здійснюють, направляючи певні повідомлення, відео. Що в цьому випадку треба зробити? Цю інформацію треба надати або правоохоронні органи, там, де відкрите кримінальне провадження, а також повідомити на ту гарячу лінію того ж Національного інформаційного бюро, що вас
з'явилась додаткова інформація щодо певних обставин, у вас є відповідне відео, але цю інформацію жодним чином не треба передавати будь-яким стороннім особам, тому що це може бути це може зашкодити, так? Тобто навіть коли ви публікуєте інформацію щодо своєї близької людини, яка зникла, або вам відомо, що вона перебуває в заручниках чи в полоні, намагайтесь в соцмережах не ідентифікувати, не писати, що це військовослужбовець, не писати, що це там якийсь активіст, просто написати, що зникла людина. Так, без якоїсь конкретики, дуже багато зараз таких, ну, груп, які здійснюють. Я ще це допускається, але рекомендації, які надають правоохоронні органи і Національне інформаційне бюро, не публікувати в соціальних мережах цю інформацію. Це може дуже зашкодити. Тому я, наприклад, зараз підтримую акцію щодо наших хлопців з Азову, які перебувають безпосередньо зараз в полоні у російських окупантів, але ці акції повинні бути взагалі, без конкретики, без найменування певних, то, якоїсь інформації, без зазначення певних прізвищ. Я розумію дружин, мам, близьких цих родин, але ми можемо говорити про Азов, ми можемо говорити про Маріуполь, але не треба називати наших громадян, не треба ідентифікувати цих людей для того, щоб надати можливість тій стороні, російським окупантам, скористатися цією інформацією. Тому це дуже важливо бути обережним, і у будь-якому випадку така інформація повинна надаватися тільки офіційним структурам. Власне, якщо говоримо про умови утримання чи військовополонених, чи цивільних у заручниках, ось тут окупант має дотримуватися, існують вимоги на утримання? Звичайно, вимоги передбачені Женевською конвенцією. Там чітко прописано, яке повинно бути поводження військовополоненими, які повинні бути умови утримання, які повинні умови харчування. Але, на жаль, жодне з тих положень, яке закріплено міжнародними нормами, не виконується. Яким чином змусити російських окупантів? Я вважаю, що це перш за все бути морально стійкими, вірити в те, що у будь-якому випадку з боку держави, з боку президента, з боку правоохоронних органів, державних структур здійснюються максимальні зусилля. Так, можливо, в розумінні, наприклад, би моєму, як людину, якою хтось зник або перебуває в полоні, мені б дуже хотілося чути іншу інформацію, що зроблено, які пошукові роботи здійснюються. Але розумієте, чим більше інформації має пересічний громадянин, тим більше це шкодить певним операціям, які плануються нашими органами. Да? Це більше шкодить, тому що ця інформація має витік. І цим можуть скористатися представники російської сторони, намагаючись потім якось яким чином маніпулювати, да? Або ставити додаткові вимоги, тому що ми розуміємо, що ціна, яку ставлять зараз перед нами, вона дуже висока. Хоча я розумію, що ціна кожної людини, життя кожної людини, вона, напевно, як зазначено в самій Конституції, найвища соціальна цінність. Я просто хочу, щоб наші громадяни вірили, допомагали і підтримували, тому що зараз ми повинні бути єдині. Це єдине, що може допомогти нам усім звільнити наших полонених військовослужбовців, повернути наших громадян. Тому що стосується заручників на місцях, ви розумієте, на жаль, ми знаємо інформацію щодо того, що деякі наші громадяни співпрацюють з російськими окупантами. І саме вони надають інформацію відносно того, хто співпрацює з Збройними силами України, хто із рідних і близьких цієї родини там служить в ЗСУ або в Нацгвардії. І, на жаль, така інформація має місце, тому що стосується цивільних, у більшості випадків ця інформація надається місцевими. І, на жаль, такі негативні випадки, вони мають місце. І, ну, це те, що, напевне, саме болюче, бо всі ми хочемо вірити в те, що буде перемога, що всі здійснюють максимально зусилля для того, щоб Україна була незалежна. Але, на жаль, такі випадки існують. І такі випадки теж документуються правоохоронними органами для того, щоб ті зрадники, які стали на бік російських окупантів, вони були покарані. Якщо говоримо, наприклад, про трагічні випадки, чи то цивільні загинули, чи від катувань, чи за станом здоров'я, перебуваючи у заручниках, чи військовополонені загинули у полоні. Якось тут далі діяти, і чи відбувається одразу обмін тілами, можливо, або просто повернення тіла? Яка ось тут процедура? Дивіться, я не можу вам сказати алгоритми щодо обмінів, тому що, ще раз зазначу, це інформація з обмеженим доступом, але хочу зазначити, що обмін тіл відбувається. Періодичність, певний алгоритм,
це інформація, яка є обмеженою. Але щодо військовополонених це проводиться. Яким чином, можемо скажемо, для чого обов'язково рекомендується відкривати кримінальні справи? В межах кримінальної справи можна здати біологічні зразки для того, щоб ідентифікувати особу. Бувають інколи помилки. Чому ми кажемо, що це робити обов'язково? Тому що ну, можна помилитися. Так? У людини, наприклад, в одному тому місці могло бути дві різних людини. І ідентифікували ну, по певним ознакам, показам свідків, ту чи іншу. Насправді це може ну, бути зовсім інша людина, яка опинилась в той момент за ну, випадково. Тому це треба зробити обов'язково. Щодо катувань, які здійснюються представниками російських окупантів, самими російськими окупантами, на жаль, і представниками ДНР, ЛНР, які в більшості випадків є українцями, я завжди кажу, що на сьогоднішній момент на місцях працюють медичні установи. У будь-якому випадку можна зафіксувати, ну, хоча б шляхом огляду, проходження, так? Тому що на сьогоднішній момент прийнято дуже багато законів, постанов Кабінету міністрів, які дають соціальні гарантії, як цивільним громадянам, які перебували в заручниках, так і військовополоненим. Але треба, ну, в даному випадку є певні обставини, які будуть перепровірятися. Ну, ми розуміємо, для того, щоб з'ясувати, чи дійсно вони мали місце. Тому якщо і були певні катування, то бажано це зафіксувати. Якщо є можливість, я розумію, що інколи ті рекомендації, можливо, які надаються там і представниками державних органів влади, і громадськості, міжнародними структурами, їх не завжди можна застосувати на місці в умовах окупації. Але якщо хоч трішки, ну, скажімо так, задуматися, то певні алгоритми, вони є діючими. Я зазначу, що більшість лікарень працює, незалежно від того, чи окупована та територія, чи ні, але медики максимально виконують свої обов'язки, надають підтримку нашим громадянам. І саме така підтримка, такі медичні документи можуть якраз підтвердити факт того, що людині були спричинені тілесні ушкодження, да? І в подальшому в процесі звільнення території України від російського окупанта це можна буде доводити в суді і отримати відповідні виплати. І я хочу зазначити, що це реально. Наші громадяни повинні, перш за все, не тільки думати про ну, певні там обставини, а і знати свої права, які їм гарантує держава. А держава Україна, вона і дійсно гарантує. Треба просто знати про це. Зараз дуже багато правових ліній безкоштовних. Тут у вас уточню, тобто родичі або і самі постраждалі, котрі перебували або в заручниках, або в полоні, можуть претендувати на відшкодування? Так. На сьогоднішній момент у нас прийнятий закон про соціальні гарантії, так? Тобто там є і грошові виплати, і психологічна допомога, і реабілітація, і проходження певних, ну, скажімо так, реабілітаційних програм. Тобто на сьогоднішній момент є, і це забезпечено законами, постановами Кабінету міністрів. Інше питання, що зараз це, як кажуть більшість громадян, які звертаються до мене, не на часі. Для більшості з них це життя людини. Їм важливо знати, що їх рідний близький живий. Це головне. Вони хочуть максимально отримати інформацію, де знаходиться людина, чим ми можемо допомогти. Але у будь-якому випадку інформацію, про яку я зазначу, ви можете отримати в будь-якій державній установі. Ви можете отримати в центрах щодо надання безоплатної правової допомоги. Зараз в кожному місті України працює дуже багато громадських організацій. Дуже у нас такий потужний волонтерський рух, де працюють волонтери з різних напрямків. Тому ще раз зазначу інформацію щодо пільг і певних, ну, скажімо так, гарантій, які надаються, можна отримувати. Але ще раз зазначаю, що коли у вас вимагають більш поширену інформацію, яка є і має відношення до персональних даних тієї чи іншої людини, треба думати, кому ви її надаєте. Ви попередньо згадали також у розмові про військовополонених, які перебували в Оленівці. На вашу думку, з юридичної точки зору, за це буде покарання? І чи можна було запобігти цій трагедії, яка сталася? Знаєте, дуже складне питання, чи можна було запобігти. Ну, якщо б можна було, напевне, запобігти, я вважаю, що і рідні, і близькі, і наша влада зробила би максимальні зусилля, щоб це запобігти. На мій погляд, ніхто не міг навіть передбачити, що так низько, наскільки такими звірячими методами російський окупант розправився з тими людьми, які до останнього намагались боронити Маріуполь, які тільки
своїм, кажуть, зовнішнім виглядом вселяли страх в російського окупанта. І мені здається, що це основне, тому що навіть незважаючи на те, що більшість захисників, які перебували в Азовсталі, в Оленівці 50 чоловік згинуло, це та інформація, яку ми маємо попередня, мені здається, Росія до сих пор їх боїться. Тобто сам факт визнання Азову терористичною організацією – це є абсурдним. Це не те, що є абсурдним, це, на мій погляд, ну, наскільки комічно виглядає з боку Росії, тому що ми розуміємо, що навіть після смерті цих героїв російська сторона боїться самого факту і розуміє, яку лють і яку ненависть своїм вчинком вона вселила в кожного громадянина, свідомого громадянина України, тому що це, мені здається, вже на такому рівні інстинктивному у нас, українців, тому що, ну, фактично, це попереднє, це, можливо, моя суб'єктивна точка зору, підірвати. Тобто, не, як вони зараз намагаються перекласти на Збройні Сили України, що ми самі знищили цю сит, але ті обставини і та інформація, яка вже мається в офіційних джерелах і яка опублікована російськими ЗМІ, вони говорять про зворотнє. Теж тут хочу зазначити, чи можна було передбачити. Ну, на жаль, напевно, тільки зараз, розуміючи, хоча ми повинні, напевно, було зрозуміти ще з 2014 року, саму підступність Росії. Я думаю, що тільки зараз і міжнародна спільнота, і міжнародні організації розуміють, що немає домовленості, що з цією країною неможливо домовлятися. Тому що ті гарантії, які взяли на себе міжнародні структури, я б не сказала, що вони не можуть їх виконати, їх просто не допускають. Тобто тут дуже така велика дилема, тут таке дуже складне питання, тому що давати оцінку, я завжди говорю, дуже легко, можливо, висловлювати якісь оціночні судження, да, свою суб'єктивну думку, сидячи на дивані, можливо, в студії, як я. Дуже складно прийняти рішення в інтересах країни, в інтересах цієї держави. Тому, ну, напевно, ми повинні бути мудрішими, ми повинні врахувати, на жаль, дуже страшні помилки, які коштували життя дуже багатьом нашим громадянам. Ми повинні це врахувати, зробити висновки. І висновки на майбутнє для того, щоб відпрацювати, можливо, нові алгоритми, нові форми роботи з такими державами, терористами, якою є Росія. Але юридичне покарання за їхні вчинки, так, за їхні дії передбачено. Так, дивіться, я на сьогоднішній момент, ми знаємо і бачимо, що завдяки міжнародним правовим структурам, міжнародному трибуналу зараз збираються докази фіксації злочинів Росії. І те, що відбувається, навіть те, що зараз опубліковано російськими ЗМІ, це теж буде використовуватися певна як доказова база, тому що ми знаємо, що зараз цими фото, які опубліковано, відео працюють експерти. Це все буде покладено в доказову базу. І я впевнена, що за підтримки і міжнародних експертів, і міжнародної спільноти, і наших правозахисників, ми зможемо довести злочини Росії і притягнути до відповідальності безпосередньо кожного виконавця, який мав відношення до такого страшного злочину. Я в цьому впевнена на 100%. Так, шлях важкий, так, збір доказів теж важкий, але дуже багато людей, дуже багато організацій, дуже багато спільнот міжнародних долучились для того, щоб допомогти Україні зафіксувати і притягти до відповідальності Росію. Маємо буквально ще декілька хвилин до завершення. І, власне, одне із питань – це про умови обміну. Якщо людина цивільна, наприклад, перебуваючи у заручниках, або військовополонений, перебуваючи в полоні, чи мають вони писати письмову згоду на те, що вони будуть йти на обмін? Дивіться, я хочу сказати, що якраз це, на мій погляд, я ще раз зазначу, буду висловлювати свою суб'єктивну думку, бо, ще раз зазначу, все, що стосується обміну, це інформація, яка є обмеженою, і я вважаю, що це просто психологічні маніпуляції Російської Федерації. Вони умисно говорять нашим хлопцям, які перебувають в полоні, і дівчатам, тому що дуже багато, на жаль, і жінок перебуває в полоні, вони умисно говорять нашим цивільним заручникам, що вас не підтверджують. Українська сторона вас не підтверджує, вони про вас забули. Та нічого ніхто ні про кого не забув. Це просто маніпуляція для того, щоб навіть ми бачимо ті відеосюжети, які вони знімають з пораненими азовцями, коли їх змушують повірити те, що ми їх кинули. Ніхто нікого не кинув. Не потрібні ніякі заяви для обмінів. Держава Україна
максимально надає всю інформацію щодо усіх громадян, які перебувають і в заручниках, і в полоні, надає російській стороні максимально, без будь-яких заяв, письмових заяв. Це не є обов'язковою умовою. І коли особливо, ну так як я взагалі спілкуюсь з більшості з цивільними заручниками, вони мені так і кажуть, що мені кожного дня російські окупанти говорили, що про тебе забули. Україна тобою не цікавиться, ти нікому не потрібна. І це саме болючіше, тобто для наших громадян, напевне, саме таке болючіше питання, навіть не те, що вони перебувають в певних умовах, що відносно них там застосовується фізичне, психологічне насильство. Для них головне розуміти, що їх не кинули, що вони нам потрібні. І я хочу запевнити кожного громадянина України, який зараз перебуває або в заручниках, або в полоні, або права і свободи якого обмежені будь-яким іншим чином, що Україна пам'ятає. Україна максимально і наша держава максимально буде здійснювати усі заходи, щоб повернути своїх громадян. І не треба сприймати, скажімо, цю риторику росіян, да, тобто риторику російських окупантів, тому що ми розуміємо, що вони таким самим намагаються зламати психологічно українців. Саме таким чином вони намагаються, ну, скажімо так, вселити недовіру до нашої влади, вселити певні обставини щодо сумнівності того, що відбувається, поставити під сумнів певні дії нашого там командування. Ще раз зазначу, ніхто ні про кого не забув. Пані Антоніно, я вам дуже дякую за розмову. Впевнена, що в нас ще багато запитань, ми до них будемо неодноразово повертатися, але поки так. На цьому дякую вам. Да, дякую вам. Нашим глядачам і нашим слухачам нагадую, що в нашій студії знаходиться адвокатка Антоніна Шостак. Говорили ми про військовополонених та цивільних заручників. Залишайтеся Суспільним.